переговорів із міністром закордонних справ українська делегація сьогодні мала зустріч із очільницею оборонного відомства Аннегрет Крамп-Каренбауер. Говорили про припинення вогню на Донбасі та розведення сил. Ішлося і про поглиблення взаємодії України і НАТО. Німеччина ж знову підтвердила, нормалізують відносини із Росією лише після відновлення територіальної цілісності України. Нагадаю, у Берліні з офіційним візитом поїхали міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Ігор Жовква, міністри із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков та оборони Андрій Таран. Олексій Арестович, військовий та політичний експерт. Вітаю вас, пане Олексій. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, ваше ставлення до сьогоднішньої зустрічі, зокрема, оцінки давайте дамо, тому що це така перша зустріч після такого карантину, коли ніхто ні до кого, ні на які відвідини вживу не їздили. Ну і, звичайно, наскільки ось такі зустрічі вживу і чи там, можливо, по скайпу, у вигляді відеозв'язку, впливають на ці перемовини, на їх ефективність? Ну, що я бачу для себе? Я насамперед бачу, що змінюється стратегія наша, що ми вперше після того, як Зеленського було обрано президентом, поставили питання Криму серйозно, офіційному рівні. І навіть намагаємося нібито пов'язати його з питанням Донбасу, тобто нероздільно вирішувати ці питання. І це сенсаційні зміни, тому що і на початку, і під час передвиборних перегонів, і весь рік, який Зеленський був на посаді президента, питання Криму і Донбаса розглядались окремо. При Порошенкові це було одночасно, зараз їх розв'язали. При Зеленському розв'язали, зараз пов'язують знову. Тобто це дуже принципова зміна. Друге мені, що мені подобається, це наполегливість, з якою Дмитро Кулеба каже про неперехід червоних ліній і насамперед не постачання води до Криму, неможливість постачання води до Криму. Тобто це три групи питань, які дуже хвилюють суспільство, політичну опозицію. І по-друге, це вони є болючими і принциповими щодо вирішення питання, чи готова адміністрація Зеленського йти на поступки, які не сприйме український народ. Наразі вирішуються на користь того, що не готова, і навіть починають щось там ричати і вимагати. Це дуже приємно, якщо це збережеться ще на додаток. Що стосується, власне кажучи, таких закордонних справ нашої країни, ми зараз більш детально і сьогоднішню зустріч обговоримо, але те, що відбувається скажімо так, по відношенню тих країн, які не безпосередньо мають відношення до тієї ж таки нормандської четвірки, я, зокрема, про США і про наміри, можливо, Трампа, який хоче, як приймаюча сторона, запросити Російську Федерацію. Ось такі запрошення, вони мають вплив і на ті ж такі перемови в майбутньому, що стосуються Донбасу, Криму? Це залежить від того, які умови виставить Трамп. Питання в тому, що Трамп, скоріше, формує антикитайську коаліцію. Там між Сполученими Штатами і Китаєм, взагалі за західним суспільством, колективним заходом, і Китаєм напружилися дуже відносно. Тому саме там Австралія, яка була першою країною, яка започаткувала претензії до Китаю щодо дезінформування Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо COVID-19, несвоєчасне інформування і так далі, викривлена інформація, яка спричинила важкі наслідки. Потім там буде Індія, у якої загострились відносини з Китаєм, зокрема, відбувся пограничний інцидент, конфлікт нещодавно. Ну і, звісно, Росія, щоб вона не перейшла на бік Китаю, а залишалася на боці Заходу, або принаймні була нейтральна. Що за це попросить Путін, невідомо. І взагалі там же ж лідери Британії і Канади дуже заперечують участь Росії. Тобто ще невідомо, чи буде вона приймати цю участь. Але ми мали змогу переконатися, що Трамп, він, як би його там не звинувачували в тісних обіймах з Путіним, насправді політику проводить дуже прагматично і жорстко. І не забуває ані. А якщо все ж таки він запросить на цю зустріч G7, так, яку, можливо, перенесуть там на осінь, поки що ще не уточнюють дати, коли саме ця зустріч може відбутися, але тим не менше, що це буде означати для нашої країни, попри те, що дійсно поки що Німеччина виступає проти?
Нічого особливого. Я не думаю, що Трамп піде на якісь розміни, а Путін буде знаходитись в ситуації, коли можна і варто буде качати права про Україну. Дуже забагато претензій у Заходу до Путіна і по Лівії, і по Сирії, і так далі, і так далі. Тобто там Путін не буде в той позиції, коли можна виставляти ультиматум або щось вимагати. Це не той випадок. Можна таке ще питання по території окупованій? Власне, вже є міркування про те, якщо Банкова не домовиться під час нормандської зустрічі, вірніше, із країнами-учасницями нормандського переговору, та й Мінського також, в принципі, до 1 липня, то можна на 10 років щонайменше забути про, навіть не на 10, а на 100, даруйте, забути про Східну Україну, Донбас у складі, про повернення у склад України. Як можна оцінити успіхи і промахи Банкової по переговорах щодо території ОРДЛО? Наскільки вони просунулися вперед чи навпаки не просунулися? І зараз те, що ми бачимо, якісь реверанси Кулеби на зустрічі у Берліні, це всього-навсього якісь прагнення показати, що перед місцевими виборами щось таке все робиться, і питання тримають типу на пульсі. Але по факту нічого не міняється, адже бачимо, навіть законопроект про деокупацію Донбасу теж поставили на паузу. Є якісь тут позитивні динаміки просування? Чи взагалі нуль, а то й назад відкотилися за ці роки? Нічого нема. Слуги, Порошенко перестав їздити на нормандський формат в 17-му році, 16-му навіть, тому що він зрозумів, що нічого не буде, нема сенсу. Сенсу нема по однієї дуже простій причині, що це Путін не хоче ніякого примирення з Україною. Він хоче, щоб ми виконали російський ультиматум, наслідками якого буде федералізація і фінляндізація, суттєве послаблення України. Ми, звісно, не можемо на це піти, і навіть Зеленський при всьому його бажання зазирнути в очі і помиритися, зрозумів вже, що нічого не буде. Але оскільки стратегія об'явлена, треба щось демонструвати, вони намагалися там зробити розведення військ, вирішити гуманітарне питання. Зрештою, це робив і Порошенко. І цього не відбулося. І наразі Кулеба в Берліні, він що, фіксує повернення до стратегії Порошенка. Один в один. Тобто їм знадобився рік, щоб повернутися до стратегії, яку проводив Порошенко. Це означає тупік. І або замороження конфлікту, або його продовження. Уже запитували тому, в експертів, варіанті, в якому він є зараз. У попередній годині запитували ваших колег, чи можна говорити, що все-таки от сценарій Абхазії, Придністров'я, буквально під копірку маємо той самий із Донбасом? Практично, за виключенням того, що у нас не припиняється стрільба. Тобто, якщо в Абхазії і в Придністров'ї стрільби вже немає там декілька, в Абхазії з 2008 року, в Придністров'ї з 93-го фактично, то у нас ще будуть стріляти і довго. Що це тоді було на початку, коли «Слуги народу» йшли перед виборами і розказували, що будуть деокуповувати Донбас і будуть людей перевіряти на моральні чесноти, хто готовий перетнути українську лінію, і в тому числі і військових, а зараз про це все замовкли. Що це було? Не що інше, як пилюка в очі? Це була пилюка в очі, обман. Частина з них, мабуть, вірила все це. А решта просто зрозуміла, що це передвиборча кампанія, треба брехати як можна більше по питанням, які дуже хвилюють виборця, щоб пообіцяти розв'язання цих питань, щоб бути обраним. Що відбулося? Не пройшов рік, як вони фактично обманули тих збирателів, які спостерігалися виборці, сподівалися на припинення конфлікту. І повернулися до стратегії. Все закінчилось на піар-поїздках Зеленського на схід. Мерта кінцетів Зеленського. Піар-поїздки Зеленського – це вже була вичерпна фаза. Але якщо не ставити все ж таки крапок, товстих, скажімо так, і аби не перетворитися дійсно у існуючі сценарії, давайте повернемось до сьогоднішньої все ж таки зустрічі української делегації із, зокрема, очільницею оборонного відомства Німеччини. Тут, власне, про припинення вогню, це зрозуміло, що вони говорили, це такі більш дипломатичні, можна сказати, але ще йшлося про поглиблення взаємодії України і НАТО. На яких умовах і які варіанти можуть бути, враховуючи, що можна згадати нещодавні пропозиції, або як один із варіантів з вуст Курта Волкера, спробую зацитувати. Він запропонував розпочати вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, не застосовуючи 5-ту статтю щодо нашої держави. Тобто НАТО не йтиме силою на Росію, тобто Україна може поки що йти разом, скажімо, без тимчасово окупованих територій.
такі, от можна сказати, тут як між крапельками уставу НАТО можна якось пройти, чи це без варіантів? Ну, по-перше, треба, давайте, спростувати поширену легенду про те, що країни з територіальними конфліктами не приймають НАТО. Тому що навіть в самому, всередині самої НАТО більше 30 територіальних конфліктів. Ну, найбільш відомі – це Гібралтар, теж Іспанію та Велику Британію. І там Північний Кіпр, і взагалі грецько-турецькі відносини дуже складні. Приймають країни НАТО. Тобто їх приймали, коли вже були ці гарячі конфлікти? Приймали, приймали. І коли були територіальні спори, конфлікти, і це ніколи не завадило насправді. Це поширена легенда, яку росіяни використовують проти нас, щоб ми там покинули всякі сподівання. Але Курт Волкер предлагає навіть кращу формулу, і він висловлює не свою думку, а там є ціле лобі в НАТО і на Заході, що до того, давайте приймемо Україну в тій частині, яка вона не окупована. І це буде означати, що НАТО не буде воювати за Крим або Орло, але будь-який намір просунутися з того боку, це вже буде напад на країну НАТО. І які загрози несе такий варіант? Зокрема, чи це не буде означати, що ми відрікаємося, умовно кажучи, від цих тимчасово окупованих територій, а з юридичної, можливо, навіть точки зору, якщо поглянути. І, власне кажучи, чи це не спровокує, навпаки, більшу агресію Російської Федерації? Це тут я впевнений на 100%, що Росія піде на поширення агресії. Скоріш за все. Тому що наша ціна за вступ в НАТО – це повномасштабний або регіональний конфлікт з Росією. Якщо вони хоч трошки розуміють, а вони розуміють, вони намагатимуться нас послабити найбільшим чином перед вступом в НАТО, щоб ми були країна з зруйнованою інфраструктурою, з біженцями, і щоб нас було нецікаво приймати, або НАТО дуже дорого обходилося на наш прийом і відновлення. І, на жаль, це треба постійно казати громадянам України. Я завжди кажу, що якщо ви хочете в НАТО, то ви просто рішіть для себе, чи готові ви до конфлікту з Росією. З іншого боку, цей конфлікт для Росії може стати останнім перед її розпадом, тому що конфлікт з Україною, за якою стоїть НАТО, це буде дуже погано скінчитися для російської армії і для Росії як такої. І важка поразка в збройному конфлікті зазвичай запускає демонтаж тоталітарних режимів. Це просто правило в історії. Тому це дуже складний вибір. Ми його декларуємо. А де-факто, чи хочемо ми на це йти? Мабуть, НАТО сподівається на те, що воно зможе запобігти такому конфлікту. Оцей приліт бомбардувальників американських, який був, це і навчання, які проводилися, до речі, в Відні ще 2 роки тому. Так от, власне, яка різниця тоді, це сьогоднішня, на сьогоднішній день співпраця, і її поглиблення, наскільки воно відрізняється від того, що ми є членами НАТО чи немає? Ну, тенденцію, яку я бачу зараз, що хоче НАТО. НАТО де-факто визнало нас східним флангом НАТО. В Одесі пройшло в грудні місяці, треба уточнити, наприкінці або початку цього року, засідання політичного комітету НАТО на вищому рівні, 28 країн, голова НАТО безпосередньо вступав. Їх сказали, що головною їх метою є безпека в підтримку України і безпека, зокрема, в басейнах Азовського та Чорного морів. Посол України в Сполучених Штатах і лідця з Пентагона офіційні заявили, що цей рік стане роком, коли поступить нова літальна зброя. Тобто НАТО здіймає ціну конфлікту для Росії за рахунок військово-технічної підтримки України. Вона показує, що напасти на нас буде дуже боляче для Росії, або навіть спробувати ескалацію конфлікту. Це перший крок. Другий – це може бути отримання статусу союзника поза НАТО, так званий. Всього 6 країн таким статусом обладають, це буде ексклюзив. І там дуже поглиблене співробітництво, яке полягає в тому, що ми, наприклад, обмінюємося розвідданими в онлайн-режимі, інші зовсім інші можливості щодо постачання озброєння, кредит, навчання і так далі. До речі, частина сил спеціальних операцій України вже 2-й місяць підряд є частиною сил на швидкого реагування НАТО. Тобто це також інтеграційний процес. І потім може бути вступ або отримання ПДЧ, так зване. Я думаю, що рішення, в принципі, в НАТО прийняті. Але це програма... колективним заходом, тобто вищим керівництвом НАТО. Але це програма не на завтра і не на рік. Такі речі відбуваються протягом 5-8 років. 5-8 років. І за це може дуже багато, за цей час дуже багато чого змінитися. Але якщо ми будемо послідовні, і вони будуть послідовні, а НАТО вміє грати на 10-20-30 років вперед, там такі горизонти планування, то є шанс, що ми
убезпечимося навіть від військового конфлікту з Росією. Тому що от є такі плани, вони вже постійно потрапляють в відкриті джерела, які кажуть, що щоб при намаганні Росії напасти на нас, НАТО, наприклад, може ввести безпілотну зону над Україною. А без авіації нічого не буде. Будуть колони російських полонених в Києві і містах України, якщо вони наземно спробують сюди. З іншого боку, є ж і країни-члени НАТО, які взагалі протестують будь-які рішення, блокують на голосуваннях. Це, зокрема, Угорщина, давайте згадаємо. Угорщина. Мовний закон. Угорщина. Так, є співчуваючі країни Росії. Пане Олексію, а може НАТО від нас, від України буде чимось корисною? ЄС вимагали, аби проголосували за земельний законопроект, про банківський, так званий антиколомойський. Чи корисна чимось Україна НАТО? Якісь можуть бути вимоги? НАТО – це лише військово-політичний блок. Він не прив'язує доступу до себе ані законів, які касаються або змін реформ частини хазяйственної, або економічної, або щось таке. Вони вимагають, що донорство в питанні безпеки. Найкращим шляхом і білетом до НАТО квитком є, наприклад, участь українських контингентів в операції НАТО з підтримки або стабілізації світу, миру по всьому світу. І ми вже зараз почали це робити, можливо, ми підемо і далі. Ну, взагалі, ситуація така, вона дуже шатка, але обнадійлива, до речі, глядячи на останні ініціативи, заяви. І я думаю, що це ще й частина, чому Україна потрібна НАТО. Тому що це частина протистояння НАТО і Китаю. А в липні 2019 року це було, Китай був визнаний основним противником НАТО. І НАТО перетягує всі країни, які можуть знадобитися, зокрема Росію, на свій бік, або принаймні Росія має утриматись від союзу з Китаєм за планами НАТО, а для цього має бути вплив на Росію поширений. А Україна в НАТО – це найбільш суттєвий важель історичний, який взагалі можна уявити себе для впливу на Росію. Пане Олексію, наостанок, що мається на увазі, Україна не перетинатиме червоних ліній, от спостерігаючи за фактично шляхом так нової команди Зеленського у міжнародному питанні, що стосується окупованих територій, тимчасово не підконтрольній Україні. От що означають, з вашої точки зору, ось ці червоні лінії? Тому що ми так бачимо, що їх розуміють дуже по-різному, різні політичні сили. Ну, я думаю, це насамперед контроль над державним кордоном і неможливість проведення виборів до отримання повного контролю над державним кордоном України. Спасибі ось Німеччина вам. Там... Да. Спасибі вам велике. Олексій Арестович, військовий та політичний експерт, був із нами на зв'язку. Розібралися, що відбувається сьогодні, зокрема, в Німеччині. Туди, я нагадаю, поїхала наша делегація. Зокрема, обговорюють в першу чергу тему червоних ліній,